На Росії готується новий заколот. Пригожин 2.0 записав звернення до росіян. Наша страна вже в біді. В большій біді. І все це зробив так називаємий президент. Великий Путін. Путін вже домовляється з Палестиною та Африкою, а у Москві ОМОН, Росгвардію та поліцію готують до найгіршого. ШЕУ все пропало! Чому пропагандисти закликають Путіна пожертвувати територіями Курщини? Этими територіями, дай Бог без людей, щоб вивести всіх, включаючи старушок, придеться пожертвувати. І 2 мільйони доларів для українських захисників. Хто чи що змусив підсанкційну путіністку Ларису Доліну надіслати такі донати? Я вынуждена дати небольшой коментарий по поводу сложившейся ситуации. Про ці та інші новини з Багнюк дивіться далі. Своїх не бросаєм. Вже відчувається на Росії не так, як колись. Бравадне патріотичне гасло з телеекранів перекочувало у звичайні російські будні і на повірку виявилося черговою брехнею. Першими, хто кидає росіян, це їхнє керівництво і влада. З бідою на Курщину прийшла і паніка, а з нею – змітання усіх продовольств з поличок магазинів. Звісно, люди розраховували затаритися у найдешевших супермаркетах, які вони можуть собі дозволити, але п'ятерочки одна за одною позакривались. І всі решта магазинів також. Тому людям довелося шукати вітру у полі. Розраховуйте самі на себе, сказали бізнесмени в скрутну годину своїм клієнтам. Ще одна п'ятерочка, магазин временно не працює, опечатано 08.08.2024. Внутри горит свет, возможно, вы это увидите. Тем не менее, по городу буквально бегают пешком люди, которые закупаются впрок, скупают туалетную бумагу, крупы, товары длительного хранения. Удобнее это, конечно, делать вот в этих вот прекрасных сетях, открытых по всей стране. Однако сети дружно закрыли. Закрылась пятерочка, закрылся магнит. Видимо, эффективный собственник в какой-то момент решил, что бизнес ему здесь больше не интересен. Может быть, просто решили таким образом... Закрыто, закрыто! Да, да, да. Во Львові открыто, говорят. Львов во Львові. За продуктами людям доводиться їздити ледь не за 50 кілометрів. В інших містах, що ближче, на закритих дверях магазинів можна побачити лише осудливі надписи «Труси». Єдине, на що здатні росіяни – висловити от такий німий протест, поцілувати замок і поїхати на Львов. Але не думайте, що чхати на росіян тільки власникам супермаркетів. Дуже переймається ситуацією на прикордоні і сам Верховний. Під час того, як на його територію уперше з часів Другої світової війни зайшли бійці іншої армії, бункерний надто сильно намагався зробити вигляд, що нічого не відбувається. Але, здається, він навіть не вмикав свою акторську майстерність. Тому що йому і правда чхати. Знаєте, чим займається Верховний головнокомандувач? З великим болем та тривогою спостерігає за гуманітарною катастрофою, яка розгорнулася у Палестині. Мы с большой болью и тревогой наблюдаем за той гуманитарной катастрофой, которая развернулась в Палестине. Со своей стороны делаем все, чтобы поддержать палестинский народ. Вы знаете, мы около 700 тонн грузов направили на различного характера. А куряни тим часом сидять без виплат, житла і харчів. Правильно, своїм і так зійде. От хто-хто, а жителі Курської області, які, до речі, розмовляють українською, наших воїнів ледь не з квітами зустрічають. Були б квіти, вони б точно вручили. Просто подивіться, як місцеві обожнюють Путіна і що говорять про наших хлопців. Сукин син, дітка. Хто? Путін? Сукин син, що він наробив, дітка? Ну нічого, все буде добре. Що ти на дітей? Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік. А потікали всі. А бросили мене як нестужно. Ну син пенсію мою забирав, їсти мені возив суджень. А зараз що ви їсте? Хватає? Надавали хлопці ваші. Да? Ой, який ви гарний хлопці. У військовому крилі Кремля теж всі дуже стурбовані українським наступом. Так сильно, що міністр оборони РФ знайде, чим зайнятий. Правильно, налагоджує зв'язки із Африкою. І обговорює з Буркіна-Фасо та Нігером перспективи військового співробітництва. І, правда, важко переоцінити і переосмислити всю необхідність цих зустрічей саме зараз.
Поки у Кремлі всі на чилі і на розслабоні, градус напруги серед народу тримають у пропагандистських шоу. Там відпрацьовують за всіх, і за Путіна, і за міністра оборони Федерації Білоусова. Досі не можуть звикнути до того, що їхня влада вже 2.5 роки знищує сусідній народ. Тільки чомусь саме зараз у них розплющуються очі. Досі пор, звісно, не можу привикнути до цієї дичі. Вони окапуються на території Курської області. Нет, никаких выгонять за пределы Российской Федерации, оставлять здесь. Закопать. Навсегда. А що сталося? Звідки стільки жорстокості і агресії? Причинно-наслідкові зв'язки? Щось чули про це чи ні? Ну, а як же можна звикнути до того, що ЗСУ окопуються на території сверхдержави, якщо тільки вчора її солдати з парадною формою брали Київ за 3 дні? Доколі вони будуть терпіти це приниження? Ну, щонайменше, поки Путін співчуває Палестині, а Міноборони про все домовиться із африканцями. Як тільки, так відразу. Що за паніка? Але це ще не паніка, друзі мої. Зараз Скабєєва покаже вам, що таке справжня паніка. Готові? Пропагандистка не інакше як спіймала панічну атаку від усвідомлення, що на території Росії їздить західна техніка. За цим обличчям можна спостерігати вічно. Ну і срочною новостю. Sky News сообщає, що британські танки Challenger 2 теж задействовані, як вони говорять, освободительні операції на території Курської області нашої країни. Challenger 2 впервые со времен Второй мировой войны оккупационная армия вторглась на территорию нашей страны. Я от одне не розумію, чим їм не подобається назва «визвольна операція». Це ж вже таке рідне слово, таке близьке і знайоме. Коли ти когось хочеш звільнити проти волі, будь готовий, що і до тебе прийдуть. Як написала одна пропагандистка, хто з мечом на нашу землю прийдет, от меча і погибнет. Алло, ребята, ви, здається, трохи загубилися у послідовності подій. Ви вже перебуваєте у другій половині цього вислову. Прийшовши на нашу землю з мечем, потрібно було готуватися, зна всі священного писання. Не обманюйте самих себе, якщо вже говорити біблійними термінами. Але обманювати і обманюватися – це найпоширеніше хобі серед російського населення. І воно з кожним роком набуває ще більшої популярності. З екранів ТБ вже прозвучало і нова істина в останній інстанції. Насправді це не ЗСУ застали зненацька ахматівців. Це не могутні українські воїни безстрашно перейшли кордон ворога і взяли під контроль міста. Ні, все це був таємний план Міноборони, чи навіть самого Путіна. Це він все вигадав. Заманив противника на власну територію, евакуював десятки тисяч людей, довів росіян до істерики, позбавив їх всього. А для чого це все? Можна задати логічне питання. Ніхто не знає. Просто пропагандисти намагаються вже бодай щось вигадати, щоб пояснити, як це могло статися. Є вероятність, що Україну використовували не західні спецслужби, а в том числе и российские вооруженные силы ее использовали. Что, кстати, вполне вероятно, так как на других направлениях мы реализуем те задачи, которые, собственно, и должны были реализовать. Я напомню, что сначала первая волна информации о том, что происходит, это была информация о том, что сейчас русские оттянут свои силы сюда, для того, чтобы ослабить давление на фронт, но этого не произошло. То есть, на самом деле, я вынужден констатировать, и у меня как гражданского лица сложилось полностью впечатление, что наши вооруженные силы сейчас переиграли ВСУ. Ну таке закрутив, аж поперхнувся. Брехня вже носом лізе. І не тільки в нього. Пропагандисти Соловйов Лайф переплюнули, напевно, всіх колег разом узятих. Команда викручуватися з Кремля не дійшла. І, як то кажуть, ні слова більше. Во-первых, ложь про 74 населених пункти. Люди зараз просять, а скільки? Я скажу, це взагалі зараз не має ніякого значення. Та ти що? Немає йому значення? Та невже? Якщо вже окуповані території Росії не мають для російської так званої еліти жодного значення, то давайте ж послухаємо, що має значення. Зараз нам, як мені кажеться, важливо перефокусуватися. Це якраз не та тема, над якою слід розсуждати. Наш, не наш населений пункт. Фактично там проведена зараз лінія, в рамках якої... по которой сосредоточены наши вооруженные силы. Вы хоть что-то зрозуміли?
на чому концентруватися? Окей, нам не дуже важлива відповідь на це питання. Але ж їх дивляться росіяни, які повтікали зі своїх будинків через Путіна, покидали все, що у них було. І це незрозуміло, що рекомендує їм не концентруватися на цьому? Геніально! Ви просто подивіться на те, як він плутається у своїй власній брехні і намагається скласти 2 плюс 2 докупи. Але й цього не виходить. Ні, друзі, все зовсім не так. Во-первых, вся та територія поки знаходиться в рамках того, що ми вже, к сожалению, привикли називати «сєра зона». Але це ж не означає совершенно нічого для нас, що ми там можемо говорити, що це населений пункт на просить контролюється нами. Ну що тут сказати? Невербальні знаки Карнаухов нам подав. Мова жестів і міміки цілком пояснює все, що відбувається. Брехня – це ж мова їхніх тіл і розуму. Скабєєва ось взялася розповідати про те, як російські морпіхи зачищають позиції ВСУ. Все як треба. В кадрі показують окопи, як солдати стріляють противника, і все це супроводжується бравадним патріотичним текстом. Але є нюанс. На відео український спецназ штурмує російські окопи, а не навпаки. А сам відеоряд ні багато ні мало, а часів минулого літа. Але такі фейки вже навіть не цікаво розвінчувати, адже Росія пішла значно далі і значно глибше. Коли ні брехня, ні фейки не діють, а серед народу все більше шириться зрада, все більше незадоволених роботою спецслужб, безвідповідальністю і пофігізмом Путіна, на Ростебе переходять до важкої артилерії. Правильно, до ядерних погроз противнику. А за це у них хто відповідає? Ну, тут лише два кандидата. Або пропитий Медведєв, але у нього нині затяжне алкогольне сп'яніння, тобто запой. Тому ініціативу оперативно перехопив знову ж таки Соловйов. Долбануть за спини тактичним ядерним оружием, підтягнуть тоси і вижить чортові матері. Це ми переходимо к рішенню. Укронацистів. Да? Все. Тишина. Будуть крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете? Все, все, все. А потому что хватит на полшишечки. Пропагандисти весь цей час дуже не хочуть на полшишечки. Але у російської армії не виходить інакше. І до Z-патріотів приходить тотальне розчарування. Вони вже готові поступитися своєю територією. Все, що хочеш, тільки не чіпайте їх. Готовиться к найхудшому варіанту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Поясните. Это безумно невыгодно с имиджевой точки зрения. Да. Но если мы успокоимся и не будем постоянно не давить на наше военное и политическое руководство, давайте отомстим, нанесем удар этим украинцам, там даже другое слово на букву «Х» используют. То через півроку можна буде пожертвувати і Москвою. Непоганий план. Його Путіна у вуха. Навіть сама доля вже подає недвозначні натяки. Дивіться, як гарно звільняються місця з-під триколору і готуються для нових небесно-жовтих кольорів. Але всі, хто зараз в Росії усвідомлює реальність і масштаби цього дійства, потрапляють у чорний список. Зет-блогери, воєнкори, які вже прямим текстом натякають на те, що Путін у час на покой. А військове керівництво – самі злочинці, автоматично під прицілом. Путін на пару з Картопляним працюють під лозунгом «Нікаких переговорів», тому що будь-яка провокація може перерости у бунт, а бунт до Боже збав. Втрати свого насидженого диктаторського місця. Очередная волна припадков паники и истерики нас накрыла вчера по поводу того, что все, еще в одном месте осуществился прорыв, там все чудовищно, там опять же прорывается, там уже захвачены села, города, деревни, враг наступает, мы, как положено, естественно, у этих всех информаторов беспорядочно отступаем. Как всегда, самые проверенные источники информации позвонили, сказали, инфа 100%, мы, конечно, ее выкладываем. Все начали разносить какую-то ахинею. Дорогие мои, зачем это нагнетание? Я вот посмотрел советские плакаты времен Великой Отечественной войны, да? И там главный смысл в чем? Что никаких провокаторов, никаких тех, кто пытается разносить панику паникеров, не должно быть. Все к ногтю. А что получается вот эти, да? Тележки.
Они что, разнесли панику? И они ще там називаються Z-патріотами, а не Z-провокатори. Але насправді все гірше, ніж їм здається. Дехто вже має секретну інформацію, яка, вочевидь, не дійшла до інших. Росіяни подейкують, що Україна планує величезний наступ, а диверсанти от-от дійдуть до Москви. Столиця вже готується до нападу. В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. З Курщини система тільки почала тріщати по швах. Тепер же все розсипається прямо у руках. Загроза прийшла звідки не чекали. Силовики готуються до нападу на Москву. Влада вишукує додаткові резерви у поліції та Росгвардії. Все місто постійно моніториться. Охорону Кремля посилено. ОМОН напоготові. Росзмі запевняють, потрібно готуватися до проникнення українських диверсійних груп. А здавалось би, війна ніколи не прийде на їх територію. Але Кремлю треба дещо усвідомити. Загроза для Росії виходить не тільки від рух українських диверсантів чи розвідки. Прогнивша система готова от-от розвалитися на шматочки. Умовних пригожених, які ненавидять Путіна і його поплічників, повна хата. Ось, наприклад, в мережі з'явилося нове звернення, на яке не можна не звернути увагу. Попахує новим маршем справедливості? Хтось же має закінчити справу лисого кремлівського кухаря. Георгій Закревський – новий герой ерефії. Власник невеликої ПВК «Паладін» записав відео, в якому різко розкритикував владу Росії. Наша країна не то, що на грані біди, або вже прямо около неї. Наша країна вже в біді. В великій біді. Безпілотники літають по всій центральній частині Росії, вплоть до Москви і Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна. Корабли, которые могут выпивать, как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более 2 лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже 2 с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин. А тепер уявіть, що це може означати і коли це може початися. Закревський звернувся до військових, які не менше його самого розлючені і незадоволені усім, що відбувається на Росії. Чекаємо на продовження. Якщо, наприклад, припустити, що переворот в Росії прийдеться на осінь-зиму, то це не єдина проблема, з якою стикнуться росіяни, адже є і побутові труднощі, які Путін не збирається вирішувати. Алка Горульов розповідає, що регіони тотально не готові до опалювального сезону. А відтак на росіян чекає нова серія замерзлих під'їздів, вогнищ на подвір'ях і прорвані труби з кропом. Провалили підготовку к отопительному сезону, осталось до нього всього місяць. А у нас такі міста, як Чернушевськ, Нерчинск, там Даурія, Кокуй, вони просто можуть замерзнути. Причому не уверені, коли це буде. Саме страшне, нет угля. По углю вообще непонятно. Ніхто ні з ким не заключає, денег нет, ніхто не розуміє, куди біжати далі. Ну, це для жителів глибинки нормальне становище. Нічого нового в принципі, так би мовити. Незмінна зимова традиція. Але вишенькою на торті цього випуску є історія відомої російської співачки Ларіси Доліної, яка весь цей час підтримувала Путіна і війну в Україні. І тут раптом перевзулася. У її соцмережах з'явилися проукраїнські публікації з підтримкою ЗСУ. І повідомлення, що гроші від продажу власної квартири і будинку вона передала українським захисникам Маріуполя. Але є одне але. Виявилося, що співачка дійсно продала квартиру і заклала свій будинок. Але все це не результат голосу її сумлінності, а лохотрон, на який вона повелася. Також артистці зламали соцмережі і написали від її імені те, що кожен росіянин мав би зробити вже давно і добровільно. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы
от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ні одного слова правди. А дарма, Доліна. Це був шанс очистити душу і змінити все своє життя. Але ти знову все спустила в унітаз. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із Багнюк. Па-па!